Вода продовжує забирати людські життя. Тіло чоловіка знайшли працівники Черкаської бази «Дніпро». Відділенням рятувальних та водолазних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення потопельника підняли на поверхню. Загиблому 59 років. Це місцевий житель. Напередодні чоловік пішов на рибалку та додому більше не повернувся. Нагадаю, цьогоріч на водоймах області трапилося близько 30 пригод, внаслідок яких 22 людини загинуло, 8 вдалося врятувати.